Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні цей урочистий день, коли ми відзначаємо 105-ту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки і 104-ту річницю возз'єднання, ми маємо в нашій головній університетській аудиторії імені першого ректора Михайла Максимовича поважних і почесних гостей. І я маю високу честь запросити до цієї зали наших сьогоднішніх гостей. Зустрічаємо президент України Володимир Зеленський. Дякую за ці бурхливі аплодисменти і прошу сідати. Ми з дозволу наших гостей можемо розпочати нашу сьогоднішню зустріч. Ми маємо велике єднання навколо ідеї соборності, незалежності, самостійності України, цивілізованого світу і приїзд сьогодні великого друга України, великого соратника України Бориса Джонсона. Це є відзначення ось цієї єдності і соборності України. Тут є представники зі всіх регіонів України. Всіх, без винятку, регіонів України. І це є свідчення, означення ось цієї соборності. Тому, шановні друзі, ще раз хочу подякувати нашим високоповажним гостям за нинішню зустріч. І переконаний, що у вільній дискусії, у спілкуванні з лідерами вільного світу, які демонструють героїзм, мужність, які бережуть цілісність, єдність, соборність нашої країни, сьогодні ви отримаєте ту велику насолоду, яка й пасує університетській аудиторії. Я хотів би перш за все сказати, подякувати пану ректору університету за можливість бути тут сьогодні. Я дуже радий, бо вражений бачити стільки студентів в неділю. Це справді дуже чудово тут бути, це дуже особливий день. Я хотів би подякувати «Укрзалізниці». За те, що вони мене перенесли в своєму чудовому потязі. Я був в класному купе, і все було фантастично. Дякую «Укрзалізниці». Вони дуже хоробрі люди. Також я хотів би подякувати меру Кличко. Декілька днів тому він зробив мене почесним громадянином Києва. І дав мені, здається, безкоштовний проїзний пожиттєвий на метро. Тому я дуже радий цьому. І я хотів би подякувати вашому чудовому президенту Володимиру Зеленському за запрошення сьогоднішнє. І ви дуже добре. Я коротко хотів би сказати всім вам, що ви живете в героїчні історичні часи для України. І ви представники героїчного покоління. І ви можете перемогти. І це найважливіше повідомлення, яке хотів би донести до вас. Ви переможете, тому що ваша війна за незалежність. І я представляю країну, яка мала імперію колись в 7 разів більшу за Велику Римську імперію. І хочу сказати, що війна за незалежність закінчується завжди однаково. Вона закінчується незалежністю та суверенністю України. Ми, ваші друзі, переконаємося, допоможемо вам закінчити якомога швидше цю війну в 23-му році, тому що це найкраще буде для світу, не будуть люди гинути. Це буде краще для України і, чесно кажучи, для російського народу теж. Давайте вже це закінчимо і забудемо про це.
І що нам треба для цього зробити, це переконатися, що ми дамо вам те обладнання, яке вам потрібно, і зробимо це якомога швидше. Це означає, що треба поставити танки. Я гордий, що ми перша країна, яка надійшла танки, челенджер танки. І ми очікуємо танки з інших країн. Ми хочемо отримати літаки для народу України. І нам треба більш складне, досконале обладнання, озброєння всіх видів, які дозволять вам захистити свою країну. Не слухайте аргументи тих, хто говорить про якусь ескалацію. Люди переживають, щоб не було ескалації, якщо ми раптом дамо Україні зброю. Я був у Бучі. Як ви можете скалувати ще далі в боротьбі, де одна сторона вже використовує найдосконаліші сучасні літаки, щоб бомбардувати житлові квартали? Україна заслуговує на всю допомогу, яка тільки можлива. І говорячи ще про ескалацію, я хотів би зазначити, що абсолютно зрозуміло, що Україна не в НАТО, не коли вона не є членом НАТО, це і є причина найгіршої війни в Європі за 80 років цієї катастрофи. І тому я думаю, що доля України в НАТО, і я був би дуже радий цьому. І на сам кінець я хотів би сказати, що я вражений хоробрістю всіх українців, і зокрема тих, хто служить сьогодні. І також хотілося би сказати, що весь світ в боргу перед вами. Тому що боротьба України, те, що ви робите, це означає, що ви боретесь за всіх у Молдові, в країнах Балтії, за Польщу, за всіх, хто теоретично може стати жертвою агресії Володимира Путіна. Ви боретесь за свободу в всьому світі. І, звичайно, за вільну, суверенну та незалежну Україну. Я хотів би сказати вам, що британський народ підтримує вас на 100%, на 1000%. І ми будемо продовжувати підтримувати вас стільки, скільки буде необхідно. Тому що ми хочемо переконатись, щоб це все закінчилось якомога швидше. Дуже дякую за запрошення. Слава Україні, everybody. Thank you. Щиро дякуємо, шановний пане Джонсон, і за цю промову, і за ту підтримку, яку народ Великої Британії, влада Великої Британії надають Україні впродовж нашої боротьби. Ну а тепер, з дозволу пана президента, перейдемо до сесії питань-відповідей. Так, Володимир Олександрович? У мене до вас одне питання. Чому у вас чому ви особливий громадянин Києва? Я не особливий громадянин. Коли я про це почув, я гордий за тебе. Це дуже добре. Ти найкращий друг України, звичайно. Але також про Укрзалізницю. У мене немає особливого потягу на Укрзалізниці. Ну, звичайно, жартую. Ви великий друг України. Борис з самого початку цього повномасштабного вторгнення російської агресії був поряд з нами. Я дуже гордий цим. І ви бачите, як народ України тут в Києві, не лише в Києві, як всі тебе люблять. І ми не забудемо ніколи твоєї підтримки, що ти для нас зробив. Дуже дякую. Дякую вам. Mr. President. Пане президент. Коли ви приїжджаєте до Лондону, я сподіваюся, коли ви приїдете до Лондону, я сподіваюся, це буде скоро.
І я сподіваюся, що навзаєм ви станете почесним громадянином і отримаєте безкоштовний проїзд. Це зекономить багато грошей для вас. Якщо мені Кличко не дав цей привілей, то може ви в Лондоні мені дасте одного дня. Дякую. Хотів би сказати, що я побачив пана ректора, коли я тут був в університеті. Я тут другий раз за своє життя, ну, поки я на посаді президенту. І що я хотів би сказати, це перший раз чи другий раз? Мабуть, ви вдруге все-таки, тому що вперше ви були в Інституті міжнародних відносин, і це була річниця університету, потім це, мабуть, вже третій раз. Може, ви мені щось більше розкажете про моє життя, чого я сам не знаю. І що, отже, хотів сказати, що я тут побачив, потім ми продовжимо. Я дуже гордий тим, коли Борис говорив свої теплі слова. Я бачив, що переважна кількість наших студентів слухають вас без перекладу, мабуть, дуже високий рівень освіти. І дякую викладачам і всім, тому що вони прекрасно знають англійську краще, ніж я. Так само, як ви. Отже, дуже гордий цим. Дякую. Дуже дякую, пане президент. Перепрошую. Я запрошую до сесії запитань, відповідей. Так, прошу, піднімайте руку, хто зголошується. О, почнемо. Якщо можна, пане президенте, почнемо з військових, так, для того, щоб відзначити. Прошу, так. Пане Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, до вас звертається офіцер-слухач військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сам я родом з Криму, з чудового міста Севастополя. І як кримчанин я не уявляю соборності України без Криму. Тож, моє питання полягає в тому. На вашу думку, пане президенте, коли ми переможемо? Дякую. Дякую за запитання. По-перше, ми точно переможемо. Росія не уявляє, що ми вже перемогли. Але окрім розуміння в тому, що ми вже перемогли, тому що ми об'єднались, у нас велика нація, великий народ, і ми показали, що ми є. І в цей день мені особливо приємно про це говорити. Але тим не менш, окрім такого надбання міцності нашої держави, яка очікувала, я вважаю на це, роки, довгі роки, я не хочу говорити про причини, про тих, хто нас об'єднав, що нас об'єднало, тим не менш, заради чого хочу сказати. Але окрім цього, важливо зрозуміти ще й фізично деокупувати наші території, тоді це буде не тільки теоретичною або філософською перемогою, це буде реальність, в якій дуже хочеться жити і будувати наше життя, і виховувати наших дітей, освічувати наше все, це наших людей. І тому це буде. Я дуже вірю, що ми зможемо це зробити у 2023 році. Я дуже вірю, що ми зможемо перемогти. Не все залежить від нас, але при цьому все залежить від нас. Нам не можна втратити нашу міцність, будемо її втрачати, війна буде довше. Ми все одно переможемо. Швидкість залежить від двох головних речей. Наша міцність всередині – номер один. Наша міцність ззовні – це допомога наших партнерів. І там ми спроможні перемогти цього року. Але і там може бути уповільнення в процесах. І тоді це буде більш довгий шлях, але він точно до перемоги. Сумніву – нуль. І нікого не слухає, слухайте, хто розповсюджує наративи щодо не обов'язково, чи може ми переможемо частково, чи ми може щось там комусь пробачимо, чи може щось там забудемо. Нічого не забудемо, нічого не пробачимо, все точно повернемо, але все це зробимо як міцна цивілізована держава, майбутня держава Євросоюзу
майбутня незалежна держава, яку будуть бачити наші партнери в своєму колі альянсу колег з НАТО. Я в цьому впевнений. Дякую. Дякую за відповідь. Дякуємо. Будь ласка, ще раз підніміть, хто. А давайте от з цієї сторони будемо підряд іти, так? Прошу. Доброго дня всім. Мене звати Діана Ярова, і я студентка Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я з Сум, це адміністративний регіон на півночі країни. Тож, шановний пане міністре, я хочу звернутися до вас із запитанням. 20-те століття війшло в історію як століття першої та другої світових війн. І в 21-му столітті ми також спостерігаємо і бачимо війну, криваву війну Російської Федерації проти Україні. Подібно до того, як в минулому столітті інші люди очікували на прихід Другої світової війни. Ви знаєте, як Вінстон Черчилль в складі коаліції переміг нацизм. Що ж, на вашу думку, міг би зробити Вінстон Черчилль для того, щоб припинити злочини Володимира Путіна, Гітлера нашого часу? Що б, на вашу думку, міг би зробити Вінстон Черчилль для того, щоб відновити мир та порядок в 21-му столітті? Дякую. Я дякую вам. Це надзвичайно хороше запитання. Перш за все, я хотів би відповісти стосовно воєнних злочинів. Я бачив, і всі ми бачили, дуже багато доказів таких злочинів. Такі злочини повинні належним чином переслідуватися. Повинен організовуватися відповідний трибунал для того, щоб привернути відповідальних людей до відповідальності. Однак я вважаю, що існує надзвичайно чітка паралель між тим, що зробив Вінстон Черчилль, і тим, що зараз намагається зробити Україна. Упродовж перших 2 років Другої світової війни ніхто не був готовий протистояти Адольфу Гітлеру та нацистам. І Черчилль докладав неймовірних зусиль для того, щоб переконати Сполучені Штати Америки до цього протистояння. І також він докладав зусиль, щоб змінити думку інших сил, щоб змінити розстановку сил. І саме наприкінці 1941 року, коли, як ви знаєте, японці вчинили жахливий злочин в Перл-Харбор, лише тоді Сполучені Штати вступили в війну. Однак до того Вінстон Черчилль дуже довго намагався переконати Рузвельта вступити у війну. І так само я говорив вашому президенту Володимиру Зеленському, що він переслідує надзвичайно розсудливу стратегію. Також я хочу згадати подорож Володимира Зеленського, візит до Вашингтону. Це була надзвичайно розсудлива річ, оскільки, як ми знаємо, Сполучені Штати надають надзвичайно великий обсяг допомоги. І те, що я хочу зазначити, що необхідно не недооцінювати внесок американців. Світ об'єднується через героїзм українського народу і через відвагу українських збройних сил. Однак світ зможе по-справжньому об'єднатися завдяки єдності західних партнерів і західних союзників. І, на мою думку, саме це найкраще відповідає на ваше запитання. Дякую, пане Джонсон. Пане президенте, вітаю. В першу чергу хочу вам подякувати за ваше історичне лідерство нашої країни в такі часи. Мене звати Іван Фільшко, я студент освітньої програми «Американістика та європейські студії», сам родом з півдня України, з Миколаївщини. Минулого року одна з львівських броварень випустила марку безалкогольного пива, на якій була зображена емблема Організації Об'єднаних Націй, і був напис «UN Unfortunate Non-Alcoholic». Це було таке символічне собі відображення того, що в нашому світі наразі Організація Об'єднаних Націй не виконує поставлених на неї функцій, на жаль, і світова архітектурна безпека, вона просто не функціонує. Ви є одним із головних ініціаторів української формули миру, яка дійсно може оновити цю систему безпеки.
Моє питання до вас. На вашу думку, які із 10 перелічених кроків миру, на вашу думку, є найбільш складними у реалізації? І як ми, прості українські студенти, можемо зараз докластися до того, аби допомогти досягнути цих поставлених цілей? Дякую за запитання. Ми сьогодні з Борисом багато часу приділили саме обговорення формули миру. Це такий шлях, коли ви набуваєте всьому лідерство, не даєте російському наративу казати, що вони роблять, особливо в країнах, які інформаційно балансують між підтримкою України або Росії. Ми говоримо про деякі держави Африканського континенту, Латинської Америки, там, де присутність була Радянського Союзу і, як спадщина, потім присутність Великої Російської Федерації. Ви молоді ж, ви... У вас є обмін між людьми такого ж складу, такого ж рівня освіти. Ви повинні передавати в цю інформацію. А інформація в цій формулі, це інформація, це є правда. Передавати, обговорювати, пояснювати. Пояснювати людям вашого покоління там. Саме молоді люди у будь-яких державах завжди робили революції. Саме молоді люди завжди у будь-які часи вони піднімали свої прапори. Саме молоді люди, якщо чесно, давайте будемо говорити справедливо, про всій повазі до будь-якого і різного покоління. Але молоді люди завжди починали відстоювати державні інтереси, тому що вони менш бояться. Тому що вони розуміють, де вони живуть. І у них попереду, у вас, ну, я просто вважаю також себе молодою людиною, але ми розуміємо, що попереду у тебе ціле життя. Я не готовий його віддавати комусь. Я хочу жити так, як хочу. І тому ця сміливість несення цієї правди дуже-дуже важлива. Ну і потім ви непогано розбираєтесь в соцмережах, в гаджетах. І можете швидше, ніж інше покоління, більш дорослі люди, скажімо так, або літні, можете передавати цю інформацію. Формула мира – це потужна дипломатична зброя. Всі пункти там справедливі і чесні по відношенню до будь-якої держави, до статуту ООН, до поваги суверенітету, до поваги територіальної цілісності, безпекові заходи. Все там абсолютно справедливо, якщо ти хочеш, щоб до тебе відносились справедливо, поважали тебе. Прапор, гімн, мова, людство, твої права, права на життя – найголовніше. Тому саме так побудована ця формула миру. Для нас сьогодні задача номер один. Дійсно, працювати разом і з такими людьми, як Борис, і з діючими лідерами держав, і дійсно з друзями нашої держави, щоб ця формула миру мала результат. Бо документів багато, як ви сказали, що універсальних інституцій або різних організацій, їх насамперед сьогодні не існує. Помінявся світ, змінюється все, змінюється війна, формат війни. Зараз Борис, дійсно відповідаючи на питання, що було важливо Черчиллю зробити, Борис абсолютно правду сказав. Треба було залучити лідера. Лідер Сполучені Штати, президент Рузвельт, його бажання, його можливість підтримати світ у Другій світовій війні. Але у нас ситуація трішки інша. Америка – це номер один, так і є. Але нам треба залучити всіх лідерів Європи. Чому? Тому що у нас не воює будь-яка армія світу. У нас наші збройні сили. Це наші люди. І вони сьогодні найважливіші. Ми можемо залучити інші держави і лідерство має Сполучені Штати технологічно. Амуніцію, зброї, снарядами і дипломатично. І ось тут формула миру – це одна з дипломатичних видів зброї. Я думаю, там все важливо від ядерної безпеки, чесно кажучи, екологія. Дуже важливо, знаєте, як вони звідси підуть, або ми їх витиснемо, а нам тут жити. І тому для нас це також дуже важливо. Так само, як і важливо повернути дітей, депортованих людей, обміняти наших військових, які виконували завдання, попали в полон. Всі важливі, пріоритетів немає. Найскладніше, я думаю, все ж таки найскладніше – це деокупація всіх наших територій. Але це найголовніше, бо це і є наш суверенітет. Дякую. Дякую, пане президенте. Я не зовсім зрозумів питання. Пробачте.
Коли ви питали, що Організація Об'єднаних Націй наполягала на тому, що пиво має бути алкогольним. Так мала знавати, це був такий як символічний натяк цієї компанії, що на безалкогольному пиві було зображено емблему Організації Об'єднаних Націй і напис ініціали UN і напис Unfortunately Non-Alcoholic. Ну і такий собі символізм. The level of influence on the situation. Okay, so добренько, тобто натяк був на те, що там не треба використовувати ООН. Я боявся, що студентів змушують пити безалкогольне пиво. Це дуже жорстоко, так не можна. Отже, це було порушення прав людини просто. Good afternoon, Mr. President. Доброго вечора, пане президент, пане прем'єр-міністр. Мене звати Юліана, я студентка географічного факультету. Я з Рівненської області. Велика Британія – одна із провідних країн, які заклали основи євроатлантичної єдності. Сьогодні Україна намагається приєднатися до Європейського Союзу та НАТО. Чи моє питання до прем'єр-міністра, як відомого політика і державного діяча світового рівня, я хотіла б запитати, чи могли б ви порадити нам щось в плані євроатлантичної інтеграції? І де ви бачите наше майбутнє місце в світових глобальних процесах? Дуже дякую. Дуже дякую за питання. Я думаю, що українці кожного дня доводять, що ви заслуговуєте, щоб ваша доля, ваше майбутнє, ваше покликання полягає в тому, щоб бути в структурі євроатлантичної архітектури безпеки. І саме тому, що Путін бачив, що українці обирають демократію, свободу, і він відчував, що вони стали на шлях, який веде від Москви, від Росії, і тому він вирішив, що не можна це терпіти, і треба показати приклад. І тому, я думаю, Україна – це прекрасна дуже країна, але повертаючись до моїх попередніх слів, тут можна сказати, що можна підійти по-іншому, що ми могли мати світ, в якому Україна матиме гарантії безпеки, але це не будуть гарантії НАТО. Але зараз, я думаю, зрозуміло, що це фундаментальна помилка, що ви можете дозволити якусь невизначеність. Заради стабільності та миру повинна бути чіткість. Має бути чітко зрозуміло, яким є положення України, і абсолютно ясно, що якщо Україна не в НАТО, то буде ще гірша війна. І це трагедія для українців, це трагедія для російських солдат, яких вбивають в цій беззмістовній війні. Це тому, що Україна не в НАТО. Логічно, є лише одне вирішення. Коли це все закінчиться, Україна має потрапити в НАТО і в ЄС так само. Там ми для вас залишили місце. Там є простір. Ми в Британії обрали інший шлях. Однак ми також підтримуємо і те, щоб ви були членом ЄС. Дуже дякую. Якщо я міг би коротко відповісти на питання, на ваше питання, на те, що Боб Борис сказав, я думаю, я маю бути чесним. Я думаю, що, на жаль, я мушу сказати, що щодо нашого майбутнього в НАТО, я думаю, найкращий спосіб виграти, перемогти, і перемога, і на наступний день ми будемо в НАТО. Хотілося б бути там раніше, але так склалася ситуація, ми про це вже говорили, ми подумаємо, які ще можна зробити кроки. Доброго дня, мене звуть Зубрія Анастасія, я студентка 4-го курсу Інституту права. Шановний пане президент, усі останні 11 місяців ми спостерігаємо, як увесь цивілізований світ допомагає Україні, Збройним силам, енергетичній системі, економіці, гуманітарно, усіляко. І Україна теж, в свою чергу, робить усе можливе для подолання світової продовольчої кризи.
Одним з прикладів таких проєктів є ініційований вами проєкт Grain for Ukraine. І моє питання полягає в тому, що, на вашу думку, ще Україна може запропонувати світовій спільноті для сталого систематичного розвитку людства? Дякую. Що ще ви маєте на увазі? Які ще ініціативи? Так, я маю на увазі, який ще внесок, ви би, які у вас ідеї, можливо, є? Я вам скажу відверто, десь нещодавно я відповідав на запитання, хтось сказав, що ми бачимо з Європейського Союзу, ми бачимо, які реформи ви робите, чи ви хочете робити, або на процес, або ви на шляху, і тощо, і хтось з прем'єр-міністрів сказав, Україна зробила найбільшу реформу в Європі, вона її об'єднала. І я вважаю, що так, воно і є. Вона вже ж, це ціна, вартість дуже висока через цю війну. Але ми об'єдналися всередині, дали сигнал, ми воюємо за спільні цінності, і всі це побачили. Всі це високо цінують. Наше кандидатство – це ще раз високовартісний процес вийшов. Через кров тощо, але наслідки вони саме такі. На жаль, що така висока ціна. Але тим не менш, наше кандидатство – це те саме. Люди реально побачили. А ось про що? А ось що значить бути міцною європейською державою. А всі однозначно, всі разом, всі вийшли і ви бачили самі все це. Бачили, хтось з вас це робив, голіруч зупиняли ворога. І це важливо. Я вважаю, ми це зробили. І це нам відкрило, до речі, це нам відкрило в Євросоюз шлях. Друге, це нам відкрило реальне розуміння, що таке стандарти НАТО. Зараз ми бачимо. Всі країни НАТО бачать, що таке натівська зброя. Всі бачать, що таке підготовлений український воїн. Всі бачать, який результат це приносить. Спільна праця цієї, так, новотехнологічної зброї або цієї зброї і наших військових. І я вважаю, так, на жаль, що це війна, трагедія, але це також відкриває шлях і нас точно хочуть бачити в НАТО, але дуже довго, не всі ще бачать. Скажімо так, але ми туди дійдемо. Grain from Ukraine. Ми повинні постійно боротися за ті держави, які вагаються. І це, я вважаю, задача для мене, для мого офісу, для нашого Міністерства закордонних справ. Об'єднати максимум зусиль. Ми об'єднали європейські держави, так воно і є. Ми об'єднали держави, які в ЄС і які поза ЄС, які є на європейському континенті. Ми почали працювати з державами, які, на жаль, мали великий інформаційний вплив, багаторічний. І нашу, скажімо так, українську неувагу до деяких континентів, чи недоувагу, скажімо так. А зараз нам потрібен їх вплив. Нам потрібна їх підтримка, нам потрібно, щоб вони підтримували формулу миру. Нам потрібно залучення, щоб ізоляція Росії була не тільки санкціями, а реальною дипломатією, яку ви тут вивчаєте. І це дуже-дуже важливо. І тому нам потрібно щоденно працювати над ініціативами. Grain from Ukraine. Що це? Це допомога людям, боротьба з голодом? Так. Це дипломатична зброя? Так. Ніхто вже не може сказати, що Росія годує світ. Ні. А що через те, що Росія заблокувала Чорне море, людство перед голодом, всі кажуть. Ми розблоковуємо цей голод з нашими партнерами і даємо людям українське зерно, всі кажуть. Таких ініціатив потрібно дуже багато, щоденно. Немає кількості таких ініціатив, потрібно 10, їх 2, 8, немає цієї точної кількості. Вони потрібні постійно, допоки ми не переможемо. Дякую. Чи можу я додати декілька речей, які Україна дає світу? По-перше, це українці. І я маю бути абсолютно чесним, коли кажу, що українці прекрасні. І в Британії нам потрібні люди в нашій економіці.
І я сподіваюся, звичайно, що всі повернуться додому, але ми б могли б їх і залишити в Британії. По-друге, Україна надсилає сигнал всім диктаторам, всім потенційним агресорам про те, що будь-хто, хто хоче змінити міжнародні кордони силою, не зможе цього досягнути і залишитись безнаказаним. І це дуже важливо, і ви платите за це величезну ціну. Пане президент, пане прем'єр-міністр, для мене велика честь бути запрошеним. Я курсант військового інституту Київського національного університету. Я із славетного, печально славетного міста Маріуполь. Після відкритого вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни, Велика Британія, яку ви представляєте, продемонструвала, безсумнівно продемонструвала лідерство в підтримці України, і ми за це безмежно вдячні. Чи могли б ви нам сказати, на вашу думку, що може підштовхнути уряди інших країн, щоб вони були такими ж рішучими, діючи на підтримку України, оскільки перемога України буде тріумфом всього цивілізованого світу над російським неофашизмом та неонацизмом? Дякую. По-перше, хотів би подякувати вам і таким, як ви, за службу в Збройних силах України, за ті жертви, які ви робите. Я думаю, що є гірка правда щодо того, як отримати підтримку на Заході, щоб всі перейшли на сторону України. Зараз єдність більша, ніж ми очікували, але що насправді працює, це коли Україна перемагає. І я хотів би бути чесним з вами, коли Україна перемагає, то всі тоді хочуть бути на вашій стороні. І тому так важливо, щоб ми допомогли вам в цій боротьбі. Те, що ви вже досягли, справді вражає. Я сьогодні вранці був в передмісті Києва і ще раз подивився на те, як ви змогли викинути росіян із цієї частини України. Я бачив, що відбувається в Херсоні, в Харкові. Ну, всі знають, світ бачить це. І тому ми бачимо, що динаміка змінюється, і динаміка в Європі починає змінюватись. Тому що Україна не здалась в перший тиждень. Деякі з цих країн, які вагались, вони стали більше підтримувати Україну. І це саме те, чого вам треба досягнути. І ми для цього маємо вам надати зброю, якомога інструменти для цього, якомога швидше. Я сама вже проходжу службу майже рік в лавах Збройних силах. У мене є доволі достатньо багато друзів по службі, які зараз знаходяться на передових позиціях. І вони відмічають те, що на даний час не вистачає особового складу. Так, як ми маємо зараз інформацію про ймовірний наступ з Білорусі, це, ну, неважливо, чи це є фейк, чи це є провокативна інформація, або чи це є правда. Ця інформація є, і вона впливає на військовослужбовців. Чи приймаються на даний час якісь рішення з набором нового особового складу, і чи взагалі стоїть це питання на порядку денному? Тому що ми можемо мати воєнну допомогу в вигляді техніки і так далі, але якщо немає особового складу, який управляє цією технікою, то про що можна говорити? Дякую. Дякую вам за запитання. Воно дуже справедливе. Завдання ставилось військовим, щоб не просто було додано до особового складу, а щоб були резерви, щоб люди могли не тільки воювати, але й відновлюватись, тому що це складно по різних причинах. І поранення, і морально-психологічний стан повинен бути нормальний. І тому це завдання, завдання таке мають військові. Тому що це внутрішні процеси, ставки Верховного Головнокомандуючого прийняти відповідні рішення. Далі командувачі в своїх напрямках повинні це робити і роблять. Будують резерви тощо, але, якщо чесно, я не зовсім можу
детально говорити про те, як проходять ті чи інші кроки мобілізаційних процесів. Вони є, вони повинні бути, вони дуже потрібні. І дійсно це в цілому дефіцит. Ми ж знаємо, що люди не просто важливі, а найважливіше – це люди. Дякую. Я обіцяв на ту сторону, так, бо... Пане президенте України, до вас звертаюсь я, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звати Коваленко Артур. Я родом із Миколаївщини. Щороку, 22 січня, ми, українці, відзначаємо День Соборності. І ми пам'ятаємо, що понад 100 років тому дві молоді українські держави, УНР та ЗУНР, об'єдналися в одну єдину та велику соборну країну. Це був справді виклик, але ми впоралися з цим. Чи не взагалі дуже мало поколінням українцям довелося приймати такі важливі виклики? Однак це питання актуальне й зараз, коли в країні війна, ми маємо стати живим союзом та об'єднатися в єдину та соборну країну та відкинути всі розбіжності. Ми маємо стати союзом Півдня та Півночі, Заходу та Сходу, адже майбутнє України лежить саме в наших руках, і ми маємо... І ми маємо шанс змінити Україну на краще і стати саме тим поколінням, яке справді зробить Україну успішною країною, та щоб наші предки пишалися нами. Я звертаюся до вас з таким питанням, як саме ми стали таким поколінням, як ми дійшли до цього, як ми готові взяти виклик на себе. Адже я вірю, що ми переможемо і в нас все вдасться. Дякую. Мабуть, Володимир Олександрович, найскладніше питання, так? Мені здається, там було і питання, а потім була відповідь. А потім ще одне питання, ще одна відповідь. І це прекрасно. Тому що прекрасно, коли не хтось вам знаходить відповіді, а коли відповіді в своєму житті знаходите ви самі. І в прекрасному віці. Ніколи тобі вже 80, і ти зрозумів, для чого ти жив, а зараз розумієш, для чого жити далі. І це дуже круто. Я вас вітаю з цим, правда? Я думаю, що питання не як нам об'єднатись. Ми об'єднались. А питання, як це зберегти. І мені здається, що, знаєте, мені здається, це найскладніша сьогодні робота. Нам потрібно перемогти. У нас немає просто іншого шансу зберегти державу. У нас немає іншого шансу залишитись громадянами України. Я дуже не хочу, щоб більшість з вас вирішувала громадянином якої держави бути, куди емігрувати, де знаходити себе, яку ще мову вивчити. Не для розвитку, а для того, щоб жити в іншій державі. Я думаю, що це найскладніша ситуація. Так сталося. Без цієї перемоги у нас не буде міцного суспільства. Якщо не буде перемоги, ми почнемо саме це робити. Закликати південь, північ, схід, захід бути разом. Тому що кожна частина нашої держави почне шукати, хто винний у незбереженні міцної держави. Хто винний? І будемо шукати, а коли ти шукаєш
відповіді, шукаєш винних, ти завжди їх знаходиш. А коли ти їх знаходиш в такому випадку, і є багато різних думок, і дуже багато різних людей, які звинувачують і знаходять, міцності немає. Буде багато різних маленьких держав. І це трагедія для України. Трагедія, як є національною ідеєю Російської Федерації. Трагедія України. Слабка держава, яка поруч з Росією, яка не має впливу ні на що. Наше завдання – зберегти міцність нації, яку ми сьогодні маємо. Перемогти. Щоб нам це не коштувало. Не переможемо – втратимо. Переможемо. Слава Україні! З початку повномасштабного вторгнення українські заклади освіти продовжували свою роботу, зокрема і наш університет, який зосередився на тому, щоб підготувати молоде покоління, яке буде розбудовувати нашу країну. Тож я хотіла попитати, якою ви бачите українську вищу освіту в поствоєнний період і з якими викликами нам потрібно стикнутися в найближчий час? Володимир Олександрович, це, мабуть, до вас питання. Борисе, я вважаю, що це запитання для мене. Тож, це запитання стосовно освітньої політики. Тож, гадаю, так, гадаю, ви маєте говорити про освітню політику в Україні. А я від себе хочу сказати, що у вас яскраве майбутнє, і я бачу, що це прекрасний університет. І я хочу сказати, що тільки те, що якщо ви хочете знайти де ще навчатися після випуску з цього університету, я вважаю, що Великобританія – це найкраще місце для цього. У нас є найкращі університети в світі, зокрема університет Шевченка. Sorry. No, we it would I think quite seriously that Однак, якщо говорити серйозно, я вважаю, що нам необхідно інтенсифікувати партнерства в галузі економіки та освіти. І я вважаю, що нам необхідне партнерство із Оксфордським університетом, в якому я навчався. Я навчався в школі публічного адміністрування і відвідував Оксфордський університет. І я вважаю, що надзвичайно гарно те, що вища освіта не обов'язкова для всіх. Наприклад, в Великобританії нам не обов'язково, щоб у всіх була вища освіта. Однак, якщо у вас є вища освіта, якщо у вас є диплом, це фантастично. Це означатиме, що у вас буде просто прекрасне майбутнє. І з минулого запитання, яке ми почули, з цієї прекрасної промови, яку ми вислухали, ми можемо знати, що тут, в Київському університеті, присутні майбутні політичні лідери. Мені здається, освіта в Україні повинна бути конкурентно спроможна. Мені здається, це найголовніше, коли будь-яка держава хоче такого студента, хоче такого спеціаліста. Знань достатньо, щоб бути вільним. Це дуже важливо не шукати роботи, а щоб бути вільним, щоб за тобою ходив бізнес або державні інституції, неважливо. Мені здається, саме це найголовніше завдання – бути сучасним. Освіта повинна бути сучасною, але не втрачаючи якісь стандарти освітні, якісь гарні надбання, які є в українській освіті. Але не забувати, де ми живемо. Будь ласка, зараз ворог нам показав, наприклад, іранськими дронами наші слабкі місця. Це є наші слабкі місця. Це говорить про те, що актуально захищати. Що актуально захищати? Світло.
і інший формат енергетики. Що потрібно захищати від кіберударів? Ми повинні захистити свої фінансові інституції. Ми працюємо, люди отримують заробітну плату, розрахунки тощо. Ми повинні мати технології. Навіть якщо все вимкнуть тобі, технології повинні працювати. І ось що я кажу, коли я кажу конкурентоспроможною, а також сучасною, сучасні професії. Ось, ми повинні знати, що ми не зможемо більше жити так, як ми жили. І ми повинні побудувати державу, яка буде зразком безпеки. І саме безпеки. Ну, про це можна окремо говорити. Енергетика, зерно, харчова, багато всього. Але мені здається, у нас для цього є всі шанси. На жаль, нас час зустрічі добігає до завершення. І тут я скористаюся своїм правом як модератора поставити запитання до наших високоповажних гостей. Шановний пане президенте, шановний пане Джонсон, уявімо собі, завтра завершилася війна. Ми, звісно, перемогли. Інакше і не може бути. От що би ви присутнім в цій залі, хлопцям і дівчатам, студентам, студенткам, курсантам, курсанткам, побажали на наступне десятиріччя? Ось такий термін. На цілих 10 років? На цілих 10 років, дуже так. Дуже складно. Ну, хоча б на 5. Я бажаю вам, щоб ви 10 років не чекали нашої перемоги. Я погоджуюся із цим. Це повинно статися якомога швидше, і я вже навів декілька аргументів на користь того, чому це надзвичайно просто для українців відрізняти добро і зло, правильне і неправильне. Адже зараз всі, хто мають здоровий глузд, підтримують Україну. Однак разом із цим нам потрібно забезпечити те, щоб перемога України сталася якомога швидше. І що я хотів би бачити, що я хотів би побажати, це щоб вільна і суверенна Україна була щасливою і демократичною державою, яка розвивалася і процвітала, і більше не могла піддатися нападу з будь-чийого боку. І саме це те, заради чого варто битися і воювати.